Грущ, травневий жук. Страшненький, але добрий. Вилетів із Вірша. Можливо, колись був Антоничем, а тепер знову живе на вишнях. Стефа, татова мазунка, мамине золотко, капусна вереда. Одне слово, наймолодша дитина в сім'ї. Іван Сошко 4 роки вчиться в театральній студії. Він озвучував одного з героїв твору Івана Андрусяка «Як подружитися з чакалкою». От бабай – це чоловічий рід, а от чакалка – це жіночий рід бабаята. І чакалка так само викрадає нечемних дітей і виводить до себе в школу. Не вчить їх так само бути нечемними. І я озвучував там одного з героїв, кого вона вкрала. Таке дивне ім'я, але Сіяр називається. Мені подобалось, хоч на перший раз трохи так було страшно. Але коли я вже тут привик, мені дуже сильно подобається. Ірина Вознюк – асистентка вчителя в інклюзивному 4-му класі 28-ї Тернопільської школи. Вона озвучила більше 10 творів хрестоматії. Розповіла, чому вирішила долучитись. По-перше, тому що це я, працюючи вже 4-й рік в інклюзивному класі, я знаю, наскільки це актуально і наскільки це необхідно. Тому що якщо діти з якимись іншими вадами можуть дати собі раду, то ці діти в навчанні без тифлопедагога і без цих ніяк не можуть. А тут такий шанс зробити для них реально то круте, що вони можуть прослухати, що вони будуть тим тішитися. Я не знаю, як вони ті тексти всі переосмислять, тому що досить цікаві такі тексти важкі. Але це було неможливо цього не зробити і не погодитися. За словами волонтерки Оксани Ратошняк, презентують 185 окремих аудіодоріжок. Одна доріжка – одна сторінка. В хрестоматії 57 творів – це казки, п'єси, пісні і вірші 26 українських авторів. Книгу, яку будуть озвучувати, обирали разом з педагогами 28-ї школи Тернополя. Чому ми озвучили саме цей підручник? Тому що ми порадилися з педагогами цього закладу і вирішили, що це одна з актуальних книг, яку хотілося б начитати дітям, щоб вони трошки ознайомилися з сучасними авторами. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.